Вітаю, з вами Чорновол. Андрій Чорновол. Радий зустрічі із фанатами модної української музики. Спеціально для вас щотижня на М1 я виконую спецмісію. Збираю найкращі пісні по хіт-парад Руського радіо України. Він називається «Червона рута». І це моє хобі. Які ж хобі мають вітчизняні зірки, розповім за кілька секунд. Відкриє програму артистка, яка обожнює готувати і любить малювати. Це співачка Альоша. Вона каже, що за приготуванням їжі розслабляється. Своєю фірмовою стравою називає качку із яблуками. А от малюванню Альоша із появою двох синів присвячує себе набагато рідше, ніж раніше. Проте, коли вони підростуть, обіцяє створити цілу картинну галерею. Поки ж ловіть мальовничі пейзажі кліпу «Калина» на 5-й позиції. Я зустріла і полюбила, і з'явились в мене. Сіли ми разом під калину, рахувались. Моє кохання, мої надії, тільки про тебе мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою. Марія Яремчук не сидиться на місці. Вона постійно подорожує. Цей рік красуня розпочала із мандрівки на острів Балі, а літо провела в Америці. Кожен свій крок дівчина висвітлює в Інстаграмі. Адже фотографування – це хобі співачки. А ще Марія полюбляє грати на фортепіано і вивчати іноземні мови. Англійська, італійська та німецька їй вже підкорилися. У планах освоєння івриту.
Поки ж Яремчук співає українською на четвертій позиції хіт-параду «Червона рута». Дуже цікаве захоплення має Ірина Федишин, яку сьогодні відзначу бронзовою нагородою. Співачка обожнює збирати гриби. Вона зізналась, що відчуває задоволення від їхнього запаху, а також від тиші, яка панує у лісі. Щоправда, востаннє Ірина ходила по гриби і щодо весілля 11 років тому. Зараз вони зі своїм чоловіком-продюсером збирають лише повні зали прихильників. Третя сходинка. Ірина Федишин, «Ти тільки мій» вже в ефірі. Якби ти тільки знав, як мені важко без тебе. Якби ти тільки знав, як мені важко бути з тобою. Ти океан, кожен твій погляд і дотик, хвилі. Хвилі несамовитих емоцій. Хвилі, які безжалісно наступають. І я розчиняюся у безкраєм океані почуттів. Ти тільки мій.
Такий сьогодні неспокійний, а мені так хочеться тепла. Бачу я твої гарячі очі, та мене вбивають крижані слова. Розривається від болю серце, хочу я від тебе назавжди піти. Хочу бігти на весь світ кричати, зупини мене, бо я ж не хочу йти. Ти тільки мій, таких як ти ніде нема. Ти рідний мій, без тебе і мене нема. Ти тільки мій, за тебе кращого нема. З тобою я, з тобою маю два крила. Ти прийдеш до мене, посміхнешся, твої очі будуть сповнені тепла, і любов твоя зігріє серце, і відчую я, що в тебе я одна. Почуття, які тримають поряд, часом біль, та він минає наче сон. Просто ти у мене найрідніший, просто пробачає нам усе любов. Ти тільки мій. Без тебе і мене нема, ти тільки мій, за тебе кращого нема. З тобою я, з тобою маю два крила, ти тільки мій. Злата Огнєвіч дуже любить танцювати і співає про це на другому поверсі хіт-параду «Червона рута». Артистка із дитинства мріяла про балет, але на заняття так і не потрапила. Тато співачки був військовим, і родина постійно переїжджала. Втілити дитячі мрії Злата наважилась лише кілька років тому. Щоправда, заради занять артистці довелось піти на жертви і майже повністю відмовитись від солодощів. Я не бій, а лай.
Переможне перше місце нашого чарту сьогодні ділять Дзідзьо і Оля Цибульське. Це парочка, які вдалося перетворити хобі на професію. Оля, окрім музики, захоплюється веденням святкових заходів і навіть отримала титул найспівучішої ведучої України. А Дзідзьо полюбляє говорити голосами мультперсонажів. Цьогоріч він уперше озвучив одного зі смурфиків у мультфільмі. Йому так сподобався цей досвід, що співак із гордістю називає його своїм хобі. Перша сходинка. Ти так давно завис у моїм серці, ти так давно заліг на глибині. Тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Ти так давно всі двері зачинила, що думав я промокну під дощем. А ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю цьом маю, цьом маю. Напевно, ти вином поїла ночі, мастила мед на руки і вуста, прислала мейл, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки і міста. Напевно, ти шукав мене на каті, і знов неспокій поштою прийшов. Життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю цьом. Сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Як сонце зійде, все пропаде, іде. Як сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Може щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки дзіць, а? Сомаю, сомаю. Голосувати за найкрутіші українські кліпи ви можете на сайті rusradio.ua. Це якщо хочете підтримати улюблених виконавців. Результати шкіт-параду «Червона рута» я озвучу за тиждень в ефірі телеканалу М1. Призначаю вам зустріч за цими ж координатами наступної неділі. Пропускати не раджу, інакше виб'єтесь із музичного режиму. З вами був Чорновол, Андрій Чорновол. Побачимось.